Тисячі років тому під цим самим небом, що зараз дивиться на нас, уже пульсувало життя. Та сама земля тримала на собі людей, чия кров, наша кров, текла у жилах воїнів, мисливців і будівничих великих міст. Уявіть золоту нитку. Тонку, невидиму, але надзвичайно міцну. Вона тягнеться від вас, крізь ваших батьків і дідів і прадідів, в глибину тисячоліть, через середньовіччя, через добу скіфів, через епоху великого трипілля, до мисливців, що стояли на берегах Дніпра 12 тисяч років тому і дивились на той самий горизонт. Ця нитка – ваша ДНК. І вона пам'ятає все. Вона пам'ятає сталевий характер скіфського царя, що не схилив голови перед Дарієм. Вона пам'ятає героїчну відвагу трипільського будівничого, що зводив місто більше за будь-яке тогочасне місто світу. Вона пам'ятає незламність воїна, що стояв на валу темної ночі, не рухаючись і не відступаючи. Та сама незламність, той самий сталевий дух, загартований тисячоліттями, він живе сьогодні у кожному українському захисникові, що стоїть на своєму рубежі. У кожному чоловікові і кожній жінці, що обрали не тікати, а стояти. Це не поезія, це наука. І сьогодні ми поговоримо про докази. Вітаю вас у нашому нічному колі на каналі «Давня історія України. Шепіт давнини». Якщо ви відчуваєте поклик пращурів у моїх словах, просто поставте вподобайку цьому відео. Нехай наш шепіт розлітається світом. Що таке ДНК? Для нашої розповіді це не просто наукове поняття, це жива пам'ять. Архів, що зберігає інформацію про кожного вашого пращура, про кожного, хто жив на цій землі до вас. У кожній клітині вашого тіла мільярди пар нуклеотидів. Довга молекулярна нитка закручена у подвійну спіраль. Ця нитка несе в собі не лише інструкції, як будувати ваше тіло. Вона несе відбитки всіх людей, що були до вас. Деякі ділянки ДНК змінюються дуже повільно. Вони передаються від батька до сина або від матері до дочки майже без змін протягом тисяч поколінь. Саме ці ділянки дозволяють вченим простежити міграції народів і зв'язки між популяціями через тисячоліття. Це і є наука про генетичну генеалогію. Наука, що за останні 20 років перевернула наше розуміння людської історії. Що дала відповіді на питання, які тисячоліттями не мали відповіді. Коли вчені почали досліджувати ДНК сучасних українців і порівнювати їх з давніми зразками, результати виявились приголомшливими. Не для тих, хто знав нашу справжню історію, але для тих, хто думав, що українці – це якийсь молодий народ, що виник відносно недавно. Дані показали інше. Дані показали 12 тисяч років. 12 тисяч років неперервної присутності на цій землі, від часів, коли танув останній льодовик, і люди поверталися на береги Дніпра, і до сьогодні. Золота нитка не обривалась ніколи. Почнемо з самого початку, з того моменту, коли після останнього льодовикового максимуму, приблизно 12-14 тисяч років тому, клімат почав теплішати і люди почали повертатись на землі, що раніше були вкриті льодом або були надто суворими для проживання. Дніпровський регіон, береги Бугу і Дністра, Подільське плато. Ці землі стали одними з перших місць, де відновилось постійне людське заселення після льодовика. Хто ці люди? Вчені називають їх мисливцями і збирачами епіпалеоліту. Вони полювали на оленів і зубрів, ловили рибу в річках, збирали дикорослі рослини. Жили невеликими групами у тимчасових таборах. Але вони вже були тут, на цій землі, і їхня ДНК задокументована.
Зразки давньої ДНК з поховань на території сучасної України, що датуються 10-12 тисячами років, показують певний генетичний профіль. Профіль мисливців і збирачів, що населяли Євразію після льодовика. І що найважливіше для нашої розповіді, цей генетичний профіль присутній у сучасних українцях, не десь далеко на периферії геному, а як значущий компонент нашої спадщини. Ваша ДНК пам'ятає цих людей. Людей, що стояли на березі Дніпра 12 тисяч років тому і дивились, як тане лід і як повертається весна. Вони – ваші пращури, не метафорично, буквально. Але це лише початок нашої генетичної подорожі. Бо 12 тисяч років – це не одна незмінна картина. Це динамічний процес. Процес, де хвилі міграцій змішувались з місцевим населенням, додаючи нові шари до нашої спадщини. Приблизно 8 тисяч років тому на землі України прийшла нова хвиля. Землероби з Анатолії, з теренів сучасної Туреччини. Люди, що вже знали, як сіяти зерно і тримати домашніх тварин. Вони принесли нову технологію, нові культури, нові уявлення про організацію суспільства. Вони не знищили місцевих мисливців і збирачів, вони змішались з ними поступово через покоління і шлюби. Саме з цього змішання народилась та культура, яку ми сьогодні знаємо як трипільську, про яку ми вже розповідали на нашому каналі. Але сьогодні ми дивимось на неї крізь призму ДНК. Генетично трипільці – це поєднання місцевих мисливців і збирачів з анатолійськими землеробами. Це унікальний місцевий синтез, що сформувався саме тут, саме на цій землі. І цей синтез теж присутній у сучасних українців. Коли ви дивитесь на трипільські розписні горщики, коли бачите характерні символи трипільської кераміки, сонячні знаки, завитки, символи родючості, ви дивитесь на мистецтво своїх буквальних генетичних пращурів, не народу, що жив десь там далеко, а людей, чия кров тече у ваших жилах. Трипільська цивілізація. Ми вже розповідали про неї окремо, але зараз лише кілька слів, щоб нагадати масштаб. Від 6 до 3 тисячоліття до нашої ери на теренах сучасної України існували найбільші поселення у тогочасному світі. Міста по 10-15 тисяч мешканців – це більше, ніж тогочасні міста Месопотамії і Єгипту. Складна суспільна організація, висока матеріальна культура, унікальне мистецтво, розвинуте землеробство. І потім зникнення, або точніше трансформація. Трипільська культура не зникла безслідно, люди нікуди не пішли. Частина з них була поглинута новими хвилями переселенців, частина сама мігрувала, але їхні гени залишились. Дослідження показують, що трипільський генетичний компонент присутній у сучасному населенні України. Він помітний і значущий. Він нікуди не зник разом з культурою. Ця ідея дуже важлива. Культура може змінитись, обряди, мова, назви можуть стати іншими, але генетична пам'ять залишається. Коли ваша бабуся малювала писанки з певними символами, вона, можливо, повторювала жест своєї пращурки, що жила у трипільському місті 5 тисяч років тому. Не знаючи про це, але роблячи, тому що щось у глибині пам'яті вело руку. Кров пам'ятає. Підпишіться на канал «Давня історія України. Шепіт давнини», щоб не пропустити нові відео про нашу давню спадщину. Приблизно 5-6 тисяч років тому на арену вийшла нова сила. Зі Сходу, зі степів між Каспієм і Чорним морем почали розповсюджуватись люди, що вчені називають носіями ямної культури.
Вони були скотарями, кочівниками, чудовими вершниками, одними з перших, хто освоїв верхову їзду. Вони говорили мовою, яка стала праіндоєвропейською, мовою пращуром більшості сучасних мов Євразії, від санскриту і перської до грецької латини і всіх слов'янських мов. Генетично вони несли певний специфічний профіль, так звану анатолійську степову спадщину, профіль, що різко відрізнявся від трипільців і місцевих земноробів. Зустріч цих двох генетичних потоків – трипільського земноробського і степового скотарського – це ще один великий момент у формуванні нашої спадщини. Вони не просто змішались, вони синтезували щось нове. Щось, що не було ні суто степовим, ні суто землеробським, щось глибоко своє. Ця синтетична спадщина, вона теж у вас. У вашій ДНК живе і трипільський землероб, і степовий скотар, і мисливець, що стояв на березі Дніпра 12 тисяч років тому. Ви не один народ, ви зустріч народів. Зустріч, що відбулась на цій землі протягом тисячоліть. І ця зустріч зробила вас такими, якими ви є. А тепер давайте поговоримо про скіфів, про народ, що у 7-3 столітті до нашої ери панував у степах Причорномор'я, і чиє золото досі вражає весь світ. Ми вже розповідали про скіфів окремо, але крізь призму ДНК вони постають зовсім по-новому. Генетичні дослідження скіфських поховань на території сучасної України дали чіткий результат. Скіфи, особливо ті, що жили у лісостепових районах і яких Геродот називав скіфами-орачами, мали значний компонент місцевого населення, того самого населення, що жило тут до них. Тобто скіфи – це не повністю чужий народ, що прийшов і зайняв порожню землю. Це значною мірою нащадки тих самих людей, що жили тут тисячоліттями, з додаванням нових генетичних потоків зі Сходу. Скіфські лісостепові землероби генетично дуже близькі до пізніших слов'янських популяцій. Це означає, що між скіфами і слов'янами прямий генетичний зв'язок. Не через якихось посередників, а через безперервну присутність на цій землі. Той непохитний скіфський цар, що відповів Дарію «Ми не підкоримось», той скіфський воїн, чиє золото ми бачимо у музеях, той скіфський мудрець Анахарсіс, якого шанувала вся Греція – це генетичні пращури сучасних українців. Їхня кров – ваша кров, їхній дух – ваш дух. Яку рису характеру ви вважаєте спадком від наших могутніх пращурів? Напишіть у коментарях, мені дуже цікаво. Але давайте зайдемо ще глибше, до часів, коли люди жили поруч з мамонтами. На теренах сучасної України є кілька стоянок, що датуються 20-25 тисячами років. Це добре відомі у науці місця – Мізин на Чернігівщині, Межиріч на Черкащині, Добранічевка. На стоянці Межиріч археологи знайшли щось неймовірне – 4 будівлі, зведені з кісток мамонтів. Великі купольні споруди, де жили люди під час суворої льодовикової зими. Кістки складені з неймовірною інженерною точністю. Великі кістки утворювали основу, менші заповнювали щілини і формували стіни. Ці люди, що будували будинки з кісток мамонтів 25 тисяч років тому, вони теж частина нашої генетичної спадщини. Не такої близької і не такої прямої, як пізніші, але присутньої, тому що вони жили тут. Вони залишили своїх нащадків на цій землі, і ті нащадки не зникли. 25 тисяч років, вдумайтесь. Коли будувались межиріцькі будівлі з мамонтових кісток, не існувало ще ні Єгипту, ні Шумеру, ні Греції.
Не існувало ще жодної з тих цивілізацій, що ми зазвичай вважаємо давніми. А на берегах Росі вже стояли будинки, вже горів вогонь, вже жили люди, ваші пращури. Геногеографія – це наука, що вивчає, як розподіляються генетичні варіанти по географічних регіонах. І вона дає дуже цікаві результати, коли досліджує сучасних українців. Що виявляє геногеографія? Вона виявляє, що генетичний склад українців є надзвичайно давнім і надзвичайно місцевим. Певні генетичні варіанти, гаплогрупи, що характерні для населення України, зустрічаються тут у дуже високій концентрації і мають дуже давнє місцеве коріння. Це означає, що ці варіанти не принесені недавно з іншого місця, вони сформувались тут, розвивались тут, передавались з покоління в покоління тут. Одна з найбільш характерних для українців гаплогруп по чоловічій лінії – гаплогрупа R1A. Вона поширена у слов'янських народів, але у найдавніших своїх підгрупах вона представлена особливо сильно саме на теренах України. Це свідчить про те, що Україна або близькі до неї регіони були одним з центрів, де ця лінія розвивалась і звідки вона поширювалась. По материнській лінії мітохондріальна ДНК, що передається від матері до дітей, картина схожа. Давні лінії, що простежуються до часів перших землеробів і навіть мисливців і збирачів, присутні у значній кількості. Це не займанці, це не нові люди, це давнє і глибоке коріння. Є важливий науковий результат, що стосується саме питання автохтонності. Питання про те, чи є українці корінним народом своєї землі. Деякі дослідження порівнювали генетичні профілі сучасних слов'янських народів з давніми ДНК-зразками з їхніх регіонів. Результати для України дуже промовисті. Сучасні українці генетично дуже схожі на населення, що жило на цих землях у бронзовому і залізному віці. Схожість висока, набагато вища, ніж можна було б очікувати, якби відбулась масова заміна населення. Це означає, що, незважаючи на всі хвилі міграцій і всі зміни культур і мов, основне населення цієї землі залишалось відносно стабільним. Нові люди приходили, але вони змішувались з місцевими, а не замінювали їх повністю. Безперервність – це ключове слово. 12 тисяч років безперервної присутності, 12 тисяч років накопиченої пам'яті, 12 тисяч років формування того характеру, тієї душі, тієї незламності, що ми бачимо сьогодні. Це не вигадка і не романтика, це те, що говорить наука. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І напишіть у коментарях, з якого міста або країни ви зараз слухаєте наш шепіт давнини. А тепер давайте поговоримо про слов'ян, про те, звідки вони взялись і як пов'язані з усіма тими давніми народами, про яких ми говорили. Питання про походження слов'ян – одне з найдискутованіших у науці, але генетика дала деякі чіткі відповіді. Слов'яни, як мовна і культурна спільнота, сформувались у першому тисячолітті нашої ери, але генетично їхні пращури жили тут набагато раніше. Дослідження показують, що слов'янські народи, в тому числі українці, генетично найближчі до населення лісостепової зони Східної Європи, до тих самих скіфів-орачів, що жили тут у першому тисячолітті до нашої ери, до пізньотрипільського населення. Є генетична безперервність між цими групами, вона доведена, вона вимірюється. Слов'яни не прийшли звідкись, вони виросли тут, зі злиття тих самих людей, що жили на цій землі тисячоліттями.
набуваючи нових культурних форм, нових мов, нових звичаїв, але зберігаючи генетичну пам'ять всього, що було до них. І серед усіх слов'янських народів саме українці живуть на тій самій землі, де відбувались ці ключові процеси, де стояли трипільські міста, де кочували скіфи, де полювали мисливці льодовикової доби. Ми не просто нащадки цих людей, ми живемо на їхній землі. Давайте поговоримо про те, що означає ця генетична спадщина для характеру народу, для того незламного духу, що ми бачимо у найважчі моменти нашої історії. Характер – це не тільки виховання і культура, це і природа. І природа, зокрема, сформована тисячоліттями відбору на виживання на цій конкретній землі у конкретних умовах. Наші пращури жили на межі, між лісом і степом, між осілістю і кочівництвом, між землеробством і мисливством. Це завжди вимагало особливої гнучкості, особливої здатності адаптуватись, особливої готовності до несподіванок. Вони будували великі міста, але знали, що місто може впасти. Вони орали поля, але знали, що врожай можуть забрати. Вони виховували дітей, але знали, що спокій не вічний. І в цих умовах вижили ті, хто вмів бути стійким, вмів не здаватись, вмів після поразки підніматись і будувати знову. Це не теорія, це логіка природного відбору. Той незламний характер, що ми бачимо у сучасних українських захисників, він не виник ні звідки у 21 столітті. Він накопичувався 12 тисяч років, загартовувався кожним поколінням, що стояло на своїй землі і не відступало. Сталевий дух скіфського царя і сучасного воїна у Пікселі – це одна і та ж сила, передана через гени, через покоління, через тисячоліття. Є ще один важливий аспект генетичної спадщини – зв'язок з землею. Вчені помітили цікаву закономірність. Люди, чиї пращури тривалий час жили в одному регіоні, часто мають певний психологічний зв'язок з цим регіоном. Не лише культурний і не лише сентиментальний, а щось глибше. Деякі дослідники говорять про топофілію – любов до місця. Про те, що тривале проживання групи у певному середовищі може закріпити певні психологічні риси, що сприяють адаптації до цього середовища. Для українців це земля, чорнозем, річки, ліс і степ, широке небо. Це не романтика про любов до землі, це глибший зв'язок. Зв'язок, закладений тисячоліттями, зв'язок, що пояснює, чому люди залишаються на своїй землі, навіть коли їм пропонують піти, чому повертаються, чому захищають. 12 тисяч років зв'язку з цією землею – це не щось абстрактне, це конкретна реальність, записана у нашій ДНК і у нашій психології. Коли сучасний захисник каже «це моя земля, і я не піду», він повторює слова, яких ніхто не записував, але які звучали тут 12 тисяч років. Від мисливця на березі Дніпра до трипільського господаря, до скіфського царя, до сучасного воїна. Одні і ті самі слова, один і той самий зв'язок. Давайте поговоримо про конкретні генетичні дослідження, про реальну науку з реальними результатами. У 20-х роках нашого століття з'явилась ціла хвиля досліджень давньої ДНК з теренів України і прилеглих регіонів. Зразки з поховань різних епох від мезоліту до середньовіччя були проаналізовані і порівняні між собою із сучасними популяціями. Одне з ключових досліджень провела міжнародна команда вчених, що аналізувала зразки з численних археологічних пам'яток України. Результати опубліковані у провідних наукових журналах
підтвердили генетичну безперервність між давнім і сучасним населенням. Також важливі результати дало порівняльне дослідження слов'янських популяцій, де українці показали найближчий зв'язок з давнім населенням лісостепу, тобто з прямими попередниками, що жили на тих самих землях. Ці результати не є чиєюсь думкою або інтерпретацією. Це виміряні генетичні відстані між популяціями, це числа, і числа говорять ясно. Генетично сучасні українці є найближчими до давнього населення цих земель серед усіх сусідніх народів. Це означає, що ми, у прямому сенсі, є тими ж людьми, потомками тих самих родин, спадкоємцями тієї самої землі. Не нові люди на чужій землі, давні люди на своїй. Дорогі глядачі, ми дійшли до кінця нашої подорожі. Але насправді ми дійшли до початку розуміння того, хто ми є насправді. Ми – народ з 12-тисячолітнім корінням, народ, у чиїй ДНК живуть мисливці, що полювали на мамонтів на берегах Дніпра, будівничі трипільських міст, що були найбільшими у тогочасному світі, скіфські царі і воїни, що не скорились Дарію, пращури, що покоління за поколінням стояли на цій землі і не відступали. Ця безперервність, вона не просто факт, вона відповідь. Відповідь на запитання, звідки в нас ця незламність, звідки ця любов до землі, звідки ця готовність стояти, навіть коли здається, що сил немає. 12 тисяч років загартування, 12 тисяч років відбору тих, хто стоїть, а не тікає, тих, хто будує, а не здається, тих, хто передає дітям не лише майно, а й характер. Сучасний захисник у пікселі – це той самий сталевий дух, та сама героїчна відвага, що вела скіфського воїна, та сама незламність, що дозволила нашим пращурам пережити льодовики, міграції, навали і відродитись знову. Ми – жива історія. Наша кров пам'ятає всі перемоги минулого, і ця пам'ять – наша зброя, наша сила, наше коріння. Поставте вподобайку, якщо ця розповідь вас вразила. Поділіться з друзями. Підпишіться на канал «Давня історія України. Шепіт давнини». Натисніть на дзвіночок. І напишіть у коментарях, з якого ви міста чи країни, яка у вас зараз година і яку рису характеру ви вважаєте найціннішим спадком наших пращурів. До зустрічі у наступному відео. Бережіть себе і свою землю. Слава Україні!